Щиро радий зустрічі з вами в програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Одного разу людина, дивлячись на гусака, який велично гуляв по дворі, сказала: «Це достойний гусак». Стара курка, що знаходилася поблизу, пізно ввечері повідомила півневі зовсім інше. Кажуть, що це негідний гусак. «Я завжди так думав», – відповів старий півень. Наступного дня пташником розійшлася чутка, що гусак, такий з вигляду достойний, насправді небезпечний, що він справжній шуліка в гусячому пір'ї. А маленька курочка навіть одного разу бачила, правда, здаля, як він розмовляв у лісі з кимось подібним до родини Яструбових. «Напевне, вони задумали якесь зло», – припустила вона. Селезень також пригадав, що гусак якось висловив невдоволення гусячим життям. А ще через день мешканці пташника, озброївшись камінням і палицями, розшукали гусака і ледве не забили його до смерті. І хоча це лише казка, гірка правда полягає в тому, що слово може зруйнувати чиєсь життя. Як має реагувати на наклепи людина, яка постійно прагне уподібнитися до Ісуса? Запитати у співрозмовника, чи відповідає дійсності те, що вона почула? Це, безперечно, найкращий спосіб пустити сніжну грудку. А можливо, уважно подивившись на наклепника, заявити, що вас не цікавлять плітки про чуже життя. Це, зрозуміло, створить деякий ореол святого, але не так належить чинити справжньому християнинові. Тоді ж, як йому вчинити? Найкраще – вислухати, не перебиваючи, не коментуючи і не розпитуючи інших людей про правду, а потім підійти до того, про кого говорять, і все йому розповісти. Такий вчинок повинен бути природним, виходити з чистого серця, і це можливе лише тоді, коли людина щоденно спілкується із Христом, коли Святий Дух освячує її почуття і слова. Апостол Павло в другому посланні до Тимофія в другому розділі пише: «А їхнє слово, як рак, буде ширитись від таких Гіменей і Філіт». Персидське прислів'я говорить: «Рана, нанесена вогнепальною зброєю, ще може бути вилікувана, але рана, нанесена мовою, ніколи не заживає». Слово і лікує, і калічить. Воно може послужити бальзамом для ран, а також отрутою, залежно від того, що ми в нього вклали – потоки добра чи потоки зла. І душа наша, подібно до квітки, позбавленої вологи, поступово всихає, не знаючи слів любові і визнання. Персонажі вірша, який ми зачитали, Гіменей і Філіт, увійшли в історію як великі наклепники. Нехай Господь не допустить, щоб ваше ім'я поповнило цей перелік. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас настановлюєш і застерігаєш нас, щоб наші слова могли приносити тільки благословення і добро для інших людей. Ми просимо Тебе, Господи, благослови нас на сьогоднішній день, і щоб з наших уст вийшли тільки добрі і приємні слова. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми молимось за вас щодня, згідно тих молитовних прохань, які ви надсилаєте до нас. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою або телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Щасливого вам дня!